Итак, всем добрый день. Начинаем пресс-конференцию организаторов фестиваля «ВИЧ-НАВИЧ». Социально-культурное взаимодействие зрячих и незрячих людей пройдет в Харьковском литературном музее. Подробнее о том, как, когда, какая программа, расскажут наши спикеры. Сергей Жадан, писатель, организатор фестиваля «ВИЧ-НАВИЧ», и Олег Лепетюк, руководитель организации незрячих юристов. Здравствуйте, Сергей, пожалуйста, вам. Доброго дня. Доброго дня. Спасибо вам, что вы пришли. Мы зараз вам розповімо про нашу нову ініціативу. Це, як було сказано, фестиваль, який називається «ВІЧ-НАВІЧ». Фестиваль взаємодії людей зрячих і людей незрячих. Як виникла ідея? Ідея виникла, очевидно, з постійного спілкування з людьми, які мають проблеми із зором, з людьми з вадами зору. Очевидно, у кожного з нас в житті є такі знайомі. Ми звикли до того, що от є такі люди, але часто дуже не звертаємо на них увагу. Часто дуже не усвідомлюємо, що ці люди так само мають свої запити, так само мають свої потреби, і комунікаційні потреби, і культурні потреби, і соціальні потреби. І дуже часто нам здається, що ці люди живуть якимось своїм світом, і з нашим світом вони не співіснують. Насправді це не так, насправді ці люди мають свої якісь інтереси, мають свої бажання, і дуже добре було б нам якось більше один з одним контактувати, співіснувати і, власне, робити якісь спільні акції. Так от виникла ідея нашого фестивалю. Я хочу відразу сказати, що це не фестиваль для людей незрячих. Це фестиваль, де планується, передбачається комунікація людей з вадами зору і, власне, людей без вад зору. Тому що ми всі живемо в цьому місті, ми всі живемо в одному просторі, і в більшості випадків у нас спільні якісь інтереси, спільні якісь потреби. Власне, тоді ми почали формувати програму, ми зв'язалися з нашими друзями, от, зокрема, з Олегом, з його фірмою, з нашими школами, інтернатами для людей з вадами зору, намагаючись всіх їх залучити, щоб вони були не просто глядачами, не просто слухачами, не просто публікою, а щоб вони були співучасниками. Тому в нас буде, власне, в межах нашої програми концерт дітей з вадами зору. І ми робимо багато всього іншого цікавого, я вам розповім трішки про програму. Буде все це відбуватися в літературному музеї на вулиці Багалія, 6, 17 травня, вже ось дослівно через 5 днів. Фестиваль буде тривати цілий день. Спочатку у нас з обіду буде програма для дітей, дитяча програма, а десь вже з вечора ми будемо робити всілякі заходи для людей старшого віку. У нас передбачені і всілякі музейні програми, музейна складова, у нас передбачені літературні програми, у нас буде великий концерт харківських музикантів. До нас прийде Олесь Санін, привезе фільм «Поводир», він готує спеціальний супровід, спеціальну доріжку, щоб, власне, люди без вад зору спробували зрозуміти, як почуваються в кінотеатрі люди з вадами зору. От, власне, ми зробимо такий експеримент. Крім того, ми спеціально до цього фестивалю зробили аудіокнигу, де будуть представлені голоси харківських поетів, там їх доволі багато, і є незрячі поети, і зрячі поети. От, власне, теж такий цікавий експеримент. Книга буде розповсюджуватися у вигляді диску, ми його будемо всім дарувати, всім бажаючим, всім, хто прийде до нас на фестиваль. З програмою можна ознайомитися, і в нас є сторінка в Facebook, можна зайти на сайт літературного музею. Є сторінка Facebook, там є детальна програма. Давайте просто, щоб не забирати часу, не буду все перечитувати. Єдине скажу, що справді багато всього. Програма починається о 10 вечора і завершиться десь, я думаю, буде о 10 ранку і завершиться десь об 11 вечора. Буде багато цікавих гостей, будуть сюрпризи, тому що от ми ще й зараз домовляємося з деякими музикантами, з деякими учасниками, можливо, вони ще до нас під'їдуть. Що хотілося сказати ще? Хотілося сказати таку річ, що, ну, оскільки літературний музей – установа бюджетна, не так багато можливостей фінансових було у музею зробити цей фестиваль, тому ми звернулися до наших друзів. У нас друзів, слава Богу, багато. Друзі нас підтримували. Я, от, власне, не можу їх не згадати, тому що це справді для нас страшенно важливо. По-перше, хочу згадати Ярослава Маркевича, нашого депутата. Він, власне, допоміг нам із реалізацією цього фестивалю. І хочу згадати благодійний фонд соціального розвитку Харківської області. Це люди, які роблять багато хороших, корисних речей. І вони ознайомилися з нашою програмою і теж нас підтримали, за що їм величезна
подяка. А ще би я згадав Бориса Севастьянова, харківського музиканта, в якого на студії ми безкоштовно зробили нашу аудіокнигу. Себто Боря нам теж допоміг, він записав усіх поетів безкоштовно. А ще би я згадав харківський зоопарк, який привезе до нас на фестивалі своїх тварин, щоб, власне, теж от буде у нас така програма, будуть, як вони у нас називаються, ці тварини? Тактильний зоопарк. Тактильні тварини. Так. Контактний зоопарк. Так, от вони будуть. І я ще згадаю фірму «Офтальміка», яка теж нам допомагає, яка теж от бере участь в нашому закладі. Це, власне, коротко про цей фестиваль. Я думаю, Олег теж щось додасть. Дорогі друзі, ви знаєте, коли була така ідея, вона тільки розпочиналася, обговорювалася серед, ну, от серед друзів, серед, коли ми зібралися разом, Сергій, Павло Макаренко, мій однокласник Дмитро, і, який давно вже був знайомий з Сергієм, всі думали про те, що потрібно зробити такий захід, щоб незрячі відчули і суспільство відчуло, що всі живуть поруч в одному місці. Проте якось так стається, що незрячі останнім часом живуть в якомусь світі відокремленому. Ну, так сталося об'єктивно, тому що були створені умови, за яких незрячих, ну, компактно десь вони проживали, компактно десь працювали на якихось спеціалізованих підприємствах. І тому десь такі умови сегрегації виникли. І люди як ізолювалися від загального суспільства, незрячі люди. От, тому сама ідея, як це зробити, ми обговорювали, і те, що вийшло от зараз, втілилося в те, що ви можете бачити в програмі, воно має такі дуже багато модулів, воно, можна представити його собою як дерево, тому що кожна із запропонованих в цьому фестивалі цих невеличких подій, вона має мету конкретну. Там, от якщо візьмемо мультик, да, то це сприйняття, мета показати, як діти сприймають мультики, тим більше, як сприймають ці мультики звичайні діти і як сприймають мультики діти з вадами зору. Як, наприклад, приготувати їжу без допомоги зору. Як це зробити, як досягти успіху, в кінці кінців, як прочитати книгу. От такі речі повсякденні різного боку. Вони, ми не замислюємося в своєму повсякденні, як це відбувається. І якраз от фестиваль, він такий, з одного боку, насичений, але воно, вся ця насиченість, вона є різноманітною. І в цьому от різноманітній є унікальність цієї події. Унікальність цієї події також є в тому, що, ну, я не знаю таких аналогів, щоб таке щось проводилося, ну, такого от роду, де були, припустимо, залучені такі, ну, відомі, скажімо, архів'яни, да, до цього процесу, і люди якраз незрячі, які, власне, ну, є так також рівними і в цьому суспільстві. Хочу сказати, що для учасників, які мають вади зору, це також дуже є важливим участь в цьому проєкті, у цьому фестивалі, тому що вони ще раз можуть підкреслити те, що вони можуть інтегруватися в це суспільство, подарувати частинку свого таланту, частинку своєї душі, співаючи для публіки, тим більше не тільки для своєї публіки в якомусь там оточенні незрячих, а саме для харків'ян, які прийдуть на цей захід. І тому хотілося, щоб цей захід відвідало якомога більше наших громадян, для того, щоб якраз були спілкування і якраз була можливість, ну, відчути один одного, от, відчути тепло душі. Тому що коли ти співаєш або коли ти читаєш вірші, то ти не робиш це байдужістю, це робиш віддаючись. І тому оця от відданість почуттям, відданість єдинству, відчуття тому, що ми всі одна країна, ми всі одне місто, ми всі одні люди, оце от відчуття нам потрібно зробити віч навіч. Якби і назва говорить сама про себе. Дякую, колеги. Будь ласка, якщо є запитання, підіймайте руку, я підійду з мікрофоном. Олега, скажіть, будь ласка, що змінилося? Ви кажете, що зараз
особливо важко відчувати себе в суспільстві українському людям з вадами зору. Розкажіть про це, будь ласка. Ну, скажімо так, в 33-му році було створено Українське товариство сліпих. І дуже знаковим є те, що створена була ця організація саме в Харкові і саме рішенням в ЦИК. І якраз це пов'язано з тим, як через ті події, про які будемо бачити у фільмі Олеся Саніна «Поводир». Можливо, це і пов'язано було з тим, що незрячі вандуристи, незрячі кобзарі, вони якраз несли загрозу тоді суспільству, і суспільство, знищивши цю духовну якби складову, яка була незрячих, створили для них спеціальну якби організацію, де вони могли попрацювати і бути корисними суспільству. Чи можливо це пов'язати ці дві речі? Але не маючи документів, да, тих подій, щодо, які там в цьому фільмі, таких достеменних документів про знищення кобзарів, про їх з'їзд, ми не зможемо якраз зв'язати ці події. Проте за свої 83 роки існування Українського товариства сліпих, дійсно там воно переживало свої такі часи, коли незрячі відчували себе в ньому, в цьому суспільстві, в товаристві сліпих достатньо комфортно, тому що вони там отримували таке гідне матеріальне забезпечення, вони були високі заробітні плати, вони були там забезпечені житлом, там, ну, іншими речами, і проводилася реабілітація. Але вона проводилася саме в колі незрячих. Тобто, якщо незрячі десь там з'являвся у медико-соціальній експертизі або в школі, або десь, його зразу починали направляти в спеціальні умови, в інтернат або, припустимо, в оці от УТОС. Де ти є, ти в УТОС іди. Незрячий, значить, в УТОС. Всі в одну організацію, всі в одну купу. І от прийшли ті часи, коли УТОС перестав виконувати свою оцю місію, ну, внаслідок об'єктивних причин, є дуже велика криза, і в тому числі криза порушення демократичних засад в самому Українському товаристві сліпих. І підприємства почали вже не додавати свою функцію забезпечення заробітною платою, незрячі почали вже звільнятися, тому що заробітна плата 300 гривень, підприємства взагалі майже збанкрутілі, майно Українського товариства сліпих майже розпродається за копійки. Ну і таке становище, якби людям почали мати необхідність більшої інтеграції. Тому от молодь якраз почала якраз шукати такі шляхи для того, щоб створювати свої громадські організації. І от серед таких організацій є якраз ті, хто в числі організаторів, така як от «Право вибору», реабілітаційний центр. От ми бачимо нашого колегу, журналіста, вашого колегу Володимира Лоскова, який також, ну, сам вже своїми, як кажуть, зусиллями, з Божою допомогою знайшов своє місце у суспільстві і так працює гідно, як всі звичайні журналісти. І молодь якраз намагається інтегруватися. Проте от якби недостатньо трошки оцієї от комунікації з оточуючим суспільством. І незрячі відчувають себе на вулиці. Ми вже проводили теж такі заходи, подібні там квести для незрячих щодо доступності архітектурної, чи доступне наше місто для людей з вадами зору, чи воно комфортне, чи воно там є недружелюбним, от, чи як харків'яни ставляться взагалі до людей з вадами зору. Ці питання ми всі так от вивчаємо як громадські активісти і працюємо, і намагаємось покращувати становище людей. Я думаю, що захід якраз і буде спрямований на те, щоб подолати оцей вакуум, ну, бар'єр, інформаційний бар'єр про людей з вадами зору. Дякую. Ця подія відбуватиметься вперше в Харкові. Чи ви думали про те, щоб зробити її постійною? Ну, у нас є та ідея продовжити, ми подивимося, як все відбудеться. Тому що насправді є ряд проблем, вони саме комунікаційні. От, власне, те, про що ми говоримо. Насправді мало механізмів взаємодії людей зрячих, людей незрячих. Ми подивимося, наскільки це буде цікаво їм, скажімо, людям з вадами зору, чи прийдуть вони, чи вони, чим це сподобається, в принципі. Я думаю, що тут варто додати, що цей захід не замикається, а тільки на Харкові, тому що будуть брати участь, ну, у нас і перестати
Зеленсі, і що стосується мультфільмів з супроводом, це з аудіосупроводом, це у нас допомога львівської організації, львівських колег. Тобто участь Саніна, це, ну, це за межами нашого міста. Це, ну, в принципі, я вважаю, що це таке всеукраїнський захід. Так, ми подивимося. Я думаю, то якось так ми вже із Олегом, із колегами говорили про те, що якщо вийде, якщо все вдасться, то ми спробуємо зробити наступну акцію, скажімо, на Миколая в грудні. І тоді можна було б допомогти дітям і зібрати якісь кошти, і зробити щось, щось хороше і корисне. Мені дуже подобається те, що Олег сказав про фестиваль як про дерево, як про такий от живий організм. Мені здається, це дуже точно і дуже добре. Дерево треба доглядати, його треба плекати. І тому я не думаю, що це буде якась одноразова акція. Я думаю, що ми будемо далі щось робити. Угу. Ще запитання стосовно того, як Харків облаштований для людей, які погано бачать або взагалі не бачать, тому що... Я трошки доповнюю Женю. У метро сьогодні сталася дуже прикра подія. Впала на рельси сліпа дівчина. Сьогодні зранку. І миттєво відреагувала прес-служба Харківського городського міського совєта з тим, що всі станції метро оборудовані спеціальними маячками. Так, Лівєта? Ми знаємо, що є такі звуки специфічні, вони є на центральних станціях. Я хочу розказати детально про доступність. Да? Ми проводили аудит доступності невеличкий. Ну, звичайно, що немає міст ідеальних. І навіть ніхто не будує чого ідеального. Є шлях до покращення. І цим шляхом наше місто йде. Дійсно, те, що відбувається, останнім часом ми можемо бачити динаміку і намагання покращити для осіб з вадами зору. Саме ми гарно співпрацюємо з департаментом транспорту Харківської міської ради. От вони якраз вже багато років ми працюємо по облаштуванню світлофорними об'єктами харківських переходів. І те, що ми запланували, ми це робимо. І вони збільшуються, кількість цих переходів. Я дуже вдячний якраз саме от цьому управлінню за розуміння і за результативність. А, знову ж таки, захист прав людини зрячих стосовно пільгового проїзду. Коли їх вже почали, в принципі, не викидувати за пенсійне посвідчення із маршрутки, коли вони їдуть. А що стосується недоступності, то в Харківському метрополітені було поставлено 10 звукових маячків. Ці 10 звукових маячків були поставлені в результаті реалізації проєкту «Доступне метро», який організувала організація незрячих юристів за підтримки благодійного фонду «Філіп Моріс». Це ще було в 2008 році. Ми закупили ці маячки за ці гроші «Філіп Моріса», 10 штук їх, і їх поставили в Харківському метрополітені. Але ж це не вирішує питання доступності метро, тому що, це вже другий випадок, тому що Оля Тіль, у нас, відома поетеса, впала також на рейки в метро, між вагонами потрапила. От. І теж внаслідок того, що у нас не облаштовані край платформи, не попереджувальної лінії немає, тактильної, щоб людина відчувала ногами. Хоча метрополітен забезпечує доступність таким чином, що чергова, вона запитує, чи потрібна вам допомога. Якщо ти їдеш сам і не можеш самостійно скористатися послугою метро, ти можеш підійти до чергового і сказати: я от їду, мені потрібно там зустріти, там тут посадити на цій станції, там зустріти на наступній, де ти їдеш. І цей метрополітен це здійснює так і в Києві, так і в нас. Працює служба супроводу на залізничному вокзалі. Також можна замовити, вийти і тебе проведуть на поїзд, ти потрапиш. Тобто людей незрячих є такі певні зрушення і гарні речі. Проте є такі, як, наприклад, залишені на пішохідній частині автомобілі, або, наприклад, коли стоїть незрячий з тростиною, а автобус проїде, там десь стане, бачачи незрячу людину з тростиною, або не доїде, або переїде. Поки той дойде до автобуса, той водій рушає, наприклад, да, і незрячий вже наражає
наражається на певну небезпеку. Також є явище, коли от іде, він стукається об машину або головою чіпляється за гілля, яке росте там. Це є державні норми, все є правила, але ці порушення цих правил з боку користувачів, ну, тих же пішоходів або тих обслуговуючих, наприклад, служб, які, наприклад, обслуговують каналізаційні люки або люки з там різними підземними комунікаціями, відкриваються або крадуться кришки, і люди потрапляють в ці ями або залишені там канави прориті, але не попереджувально, немає ніяких стовпчиків або відповідних захисних речей, які там могли попередити про перешкоду. Рекламні щити, які виходять, мусорки, які виходять на край пішоходного, за край пішоходного переходу, який незрячий йде і спотикається. Тобто є такі речі, які можна усунути без зайвих фінансових вкладень. Прибрати або не ставити машину в такому місці, щоб в неї не травмуватися, або, ну я ж кажу, що там поставити якусь захисну споруду, щоб людина не попала в канаву. Тобто просто потрібна увага, нічого більше, увага, уважне ставлення один до одного. Зрозуміло, мені є питання. Так, будь ласка. Лидия Калашникова, Медиапорт. У меня два вопроса. Первый вопрос. Сергей, вы сказали, что с 10 до часу будет детская программа, а это учебный день, собственно, понять бы, как взаимодействовать будете с детьми, которые учатся в школе. И второй вопрос. Идея самого фестиваля, та, которая заявлялась, ну, заключалась в том, чтобы сделать более доступными учреждения наши культурные. Что-то уже вот на сегодняшний день, ну, стали ли они более доступными? Или, может быть, у нас в Харькове уже кто-нибудь разработал программы специальные для незрячих? Ну, чому, власне, будній день, а не вихідний, то це було якраз свідоме рішення. Ми порадилися із колегами і порадилися з інтернатами, і вони нам порадили зробити це саме в будній день, тому що діти будуть на навчанні і їх можна буде привезти. Це да, для них буде таке, сподіваємося, свято. Це робилося свідомо, саме в будній день, а не у вихідний. А що стосовно культурних закладів, ну я можу говорити лише про літературний музей. Я бачу, що дійсно наш літературний музей намагається шукати нові якісь методи роботи, форми роботи, намагається якось дійсно шукати нову аудиторію, виходити поза ці старі радянські музейні методи. Чи є щось подібне в інших музейних закладах в Харкові, чесно кажучи, я не знаю. І про програми я теж не чув. Можливо, я не знаю. Ну, я хочу тут додати, що дійсно наразі тривають, знову ж таки, зміни щодо покращення доступності культурних об'єктів, наприклад, бібліотек або музеїв до людей з вадами зору. Але при цьому, ну, ще у нас зарано казати, тому що, ну, от, сам художній музей, як для людей з вадами зору зробити там якусь програму, супровід. Да? Коли приїхав Паначинюк, художник, приїздив в Харкові, виступав, все в нього було розраховано, якраз виставка, і дуже цікаві були його твори. І, ну, особисто для мене це було вперше і доторкнутися до мистецтва. Але ж, розумієте, ще така є річ, як от пасивність. От краще я буду лежати біля дивана, там, дивитися серіал там, або говорить Україна, да, чим я підніму себе і піду в наше місто, схожу от у музей. От у нас небагато незрячих, які там зібрались би і пішли до того ж художнього музею або ж того історичного музею, щоб вони пішли з друзями або зі своїми дітьми. Або і тут говорити, що воно недоступне. Ну, дійсно, багато експонатів не можна по відчути руками там на дотик. Тобто зрячий людина його побачить, а незрячому для того, щоб він мав можливість, ну, як, зрозуміти, що перед ним, йому потрібно це руками
доторкнутися і тактильним способом зрозуміти, то в музеях такого немає, такої можливості. І тому багато хто в музеї не любить ходити. Хоча от до театрів люди ходять із задоволенням до таких мистецьких, да, закладів. Бібліотеки в Українському товаристві сліпих свої є, хоча наша Харківська бібліотека Короленка і бібліотека універсальна наукова дуже дружелюбні для любих читачів, і вони зустрічають і роблять ці умови для доступності до інформації до їхніх закладів. Дякую. Павло Макаренко, запитання до Сергія. Я так розумію, було б логічно, якби організації, які опікуються проблемами людей з вадами зору, звернулися до вас з проханням в допомозі організації даного фестивалю. Але ініціатива виходила саме від вас. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас саме звернути увагу на людей з вадами зору і організувати такий захід? Та я думаю, безпосереднє спілкування. У мене є друзі, люди з вадами зору, і я, власне, з цим постійно стикаюся, що їм не вистачає якоїсь культурної складової, да? Їм не вистачає концертів, не вистачає аудіокнижок, не вистачає спілкування з письменниками. Тому от хотілося щось зробити. Тим більше, тут ще така річ, останнім часом, останніми роками, справді, якось оця форма існування нашої культури, вона змінюється, тому що мистецтво стає більш соціальним, митці активно беруть участь в всіляких волонтерських заходах, в всіляких соціальних програмах. Мені здається, це дуже добре, це дуже правильно. Мені здається, це ознака того, що саме суспільство міняється, воно стає більш, не знаю, більш відкритим, більш людяним, більш дорослим, коли ти раптом розумієш, що все не може на тобі зациклюватися, що крім тебе є інші люди, у них є різні потреби, і багатьом із них ти можеш допомогти. Я можу додати, да? Я не хочу тут якоїсь зайвої компліментарності, але якби не Сергій долучився до ідеї, то такого взагалі б у нас би заходу не вийшло. У мене є однокласник Дмитро, який знайомий був з Сергієм вже достатньо давно, вони спілкуються. І Діма для мене відкрив саме Жадана, каже, візьми, почитай. І коли ми зібралися, Павло Макаренко, Сергій, почали думати про формат заходу, тому що Сергій каже, давайте зробимо щось. З Дімою вони там поспілкувалися, зробимо. А що, як зробити? І знаєте, якби не Сергій, то цього б не було. Я зі свого боку додам, що якби не всі, то цього б не було, тому що справді тут дуже важливо було комунікувати, і справді дуже важливо було, щоб долучилося так багато різних людей. Тоді, власне, все вийшло на фінішну пряму. Сподіваюся, це буде хороший, цікавий, корисний нам усім захід. Дякую, колеги. Чи є ще запитання? Якщо немає, тоді дякую вам. Так, ми вам дякуємо за увагу, будемо вдячні, якщо ви розповсюдите цю інформацію, тому справді фестиваль благодійний, він не комерційний, вхід на вільний, ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше харків'ян дізналися про цю акцію і прийшли на неї. І вас теж запрошуємо 17-го до літературного музею. Всім спасибі. Дякуємо. Дякуємо.